десь, наверное, в трьох серіях, в общем, наш підрозділ участвував чорнобаївських. Чорнобаївка, то, що зараз відео гуляє, де КАМАЗи, оце от наші побратими почали, а ми туди додали їм. Парус 15, заняття гнівою. Трубка 95, прицел 500. По готовності в кабіну. Ложим нормально. Три міномети працювали, три що зняли і прямо туди положили. 10 огонь по цілі. 10 снарядів огонь. 10. Поки ми тут захищаємо терени Миколаївщини, то ворог не дойде ні в Миколаїв, ні в Одесу. Сюди їх ніхто не пустить, а ми будемо тільки тіснити і тіснити. І скоро і Херсон буде наш. Перемога за нами.